Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Почати цей етер хочу з оперативних новин, зокрема, які стосуються безпосередньо обстрілів з боку Російської Федерації, зокрема, навіть тих обстрілів, які здійснюються із застосуванням найдешевшої російської зброї, адже вони часто, ледь не кожен день, атакують прикордонні, скажімо так, населені пункти, ті міста та села, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії розмежування, атакують з FPV-дронів, а саме застосовують ось ці смертельні пташки для того, щоб скидати з них вибухівку. Під прицілом опиняються мирні цивільні українці. Зокрема, подібну ситуацію з ось навалою смертельних пташок постійно спостерігають на Херсонщині. Кожного дня росіяни вдаються до подібних злочинів. На Херсонщині вони вчергове сьогодні атакували з дрона, на цей раз цивільне авто. Інформують про двох жертв. Загиблі – це дві жінки 72 та 56 років. Також інформують, що поранення отримав і чоловік. Про це йдеться в офіційному повідомленні Херсонського обласної військової адміністрації. Ані фото, ані відео з місця інциденту, з місця трагедії не надають. Водночас хочу також зауважити, і інша наша південна область України також страждає від постійної російської атаки, зокрема із застосуванням саме балістичного озброєння. Вже не вперше ми спостерігаємо, як росіяни поновили свої активні атаки на Одещину. Станом на цей ранок також констатують ще одну атаку. Власне, росіяни сьогодні вдарили по Одеському порту. Інформують, що одна людина загинула, ще 8 постраждали. Окупанти застосували балістику. Міністр розвитку громад Олексій Кулеба повідомив, що пошкоджені два судна. Одне під прапором Палау, друге – Беліза. Окрім того, під час атаки було уражено також склад зернових, вантажні крани, складські приміщення, техніка, будівлі філії адміністрації морських портів та автомобілі. Станом зараз ми бачимо безпосередньо, як виглядає припортова інфраструктура нашої Одещини. І вона, власне, і є під прицілом ворога. Чи не щоночі про тягом ось цих днів від початку жовтня. І, власне, росіяни тільки за цей місяць вже 7 разів атакували нашу Одещину. Зокрема, під атакою кожного разу перебували саме об'єкти припортової інфраструктури. Те, що Росія становить безпосередню небезпеку для продовольчої безпеки загалом у світі, не для кого не секрет. Зокрема, те, що вони вийшли з Чорноморської так званої ініціативи ще у липні 2022 року, тільки підтверджує той факт, що росіяни, перебуваючи в Чорному морі, в акваторії Азовського моря, під своїм прицілом тримають будь-які вантажі, які можуть заходити до українських портів або виходити з них. І неважливо, чи це безпосередньо наші українські судна, чи це судна наших країн-партнерок, країн союзниця, власне, які допомагають здійснювати експорт нашого збіжжя. Росіяни становлять небезпеку, перебуваючи безпосередньо в Чорному морі, і під своїм прицілом вони можуть тримати будь-який корабель. Станом на зараз можемо констатувати, що вони здійснюють ці атаки по припортовій інфраструктурі Одеської області, і відповідно під їхнім прицілом також вже опинялось не одне судно, яке безпосередньо під прапорами закордонних держав ходить. І тут важливо також зауважити, що наша держава намагається продовжувати здійснювати цей експорт нашого українського збіжжя, доставляти їх до портів інших держав, які є також безпосередньо на узбережжі Чорного моря, і таким чином підтримувати загальну продовольчу безпеку у світі. Росіяни ж для неї становлять безпосередньо ризики. Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт».